На перехресті між вулицями Шкільною та Фортечною в Олександрівському районі Запоріжжя ялинки продають у 4 місцях. Зокрема, у приватного підприємця Андрія Султанова – сосни кримські та звичайні, а також наборні. Каже, ціна новорічних красунь залежить від їхнього вигляду та демонструє найкраще, на свій погляд, дерево. Скільки вона коштує? 1500. А це яка сосна? Кримська? Кримська, да. Як оцінюєте цю красу? По кількості іголок. Сосни продає від 100 до 1500 гривень у залежності від виду дерева, каже Андрій Султанов. За вишки вони до 5 метрів. З 10-го числа почали працювати. Торгівля є. Сьогодні, звісно, менше, адже погода трохи не дозволяє. Скільки, можливо, рахували за цей час, що купили вас? Я думаю, 50-60 купили. Яка найпопулярніша? Висока там чи десь середня? Розкажіть. Напевно, середній варіант. Це в квартиру котрі. Цінова політика від 200 до 600-700 гривень. Андрій Султанов каже, дерева йому привозять із лісгоспу Донецької області та від фермера з міста Кобиляки на Полтавщині. Сосна, яка зрублена в лісній частині? Сосна, яка зрубана у лісництві, у нас із чипом. Ну ось, білі чипи наклеєні. Ту, яку купили у фермера. Вона йде з печаткою, вона є. Все, більше інших сосен у нас немає. В цьому році давав дозвільні документи Інститут розвитку і благоустрою міста Запоріжжя. Є у вас такі документи, так? Ну, звісно. Так. Те, що ви маєте право тут саме реалізувати, торгувати? Ну, я думаю, було б з моєї сторони. Я думаю, було б з мого боку не дуже добре без документів стояти в центрі міста. Недалеко від Андрія Султанова торгує новорічними деревами реалізатор Роман. Розповідає, продає звичайні ялинки, сосни кримські, наборні ялинки з ялиці та сосни, а також ялицю Нордмана. Ялинка від 150 до 2000 гривень. Ялинка від 150 до 2000 гривень. Привезена Нордмана з Польщі. Ми займаємося перший рік нею, і ціна в неї від 1500 гривень до 3000 гривень. Чи є там чіпи на них тощо? Так, звичайно, є. Роман каже, реалізує тут товар із 15 грудня. Мало беруть поки місць. Родина Гальченків Олександр та Владлена приїхали сюди з Заводського району. Розповідають, придбали ялинку, щоб створити собі новорічний настрій. Я не знаю, скільки вона коштує, але нам понравилась. Я не знаю, скільки вона коштує. Вона нам сподобалась і ми її купуємо. Потрібно виміряти її, щоб вона у ліфт влізла, щоб не на руках її нести на 7-й поверх. У пошуках новорічного дерева запоріжець Максим. Каже, діти хочуть, щоб вдома стояла ялинка. Яку зазвичай купуєте? Та отаку у них тут. Кримську сосну. А така, щоб не сильно велика, але пишна. Треба, щоб не сильно велика була, але пишна. У нас ялинка стоїть до старого нового року. Рішенням виконкому номер від листопада місяця ми є організаторами ярмарки новорічними ялинками. Була відповідна процедура, оголошення, ми запрошували підприємців приймати участь. У нас є декілька таких локацій, це Новокузнецька 18, це Шкільна 25, про те, що ви говорите з перетину з Фортечною. В районі проспекту Металургів, в Хортицькому районі, це ті локації, на які був саме великий попит. І в район супермаркету Ашан. Там від 5 до 8 суб'єктів. І вони всі законні. І всі вони законні працюють. Так, повинні бути обов'язково. Це установчі документи фізособи підприємця, який працює. Далі радіологія, фітологічна експертиза та товаротранспортна накладна, яка вже нам надає змогу орієнтуватися, з якого лісництва або від якого фермерського господарства була ця ялинка до нас, завітала ця ялинка до нашого міста Запоріжжя. Кожна ялинка повинна мати своє маркування, але це індивідуально. Це може бути чіповані, це може бути якісь там певні наклейки, але або відбиток. Перелік легальних майданчиків, де продають ялинки у Запоріжжі, є на сайті Запорізької міської ради. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.